Приветик, кажи. Кажи приветик. Приветик, Сим. Ми записуємо відео, як ми тут живемо. Да? Пішли пока. Де спальня наша, синок? Пішли нашу спальню покажемо. Пішли? Це кінець будинку. Це наша спальня. Наша берлога ми її називаємо. Бо ми спимо без ліжок. А тільки на матрасах. У них матраси тільки 30 см майже в довжину. Тому це до опалення у них йде ось сюди, йде з котла. В кожній кімнаті таке от опалення. Да, малиш? А така у них шафа. Просто вмонтована дирка в стіні. Там от нічого, карпет, у них килим іде засований усюди, зароблений, тобто він не знімається. От. Це додаткове ще опалення йде на випадок холоду. Якщо дійсно щось холодно. Да, Тимурчик? Вежди привіт. Тимурчик тільки прокинувся. Це в них вікна такі. В той час, коли ми ставимо дорогущі стеклопакети, вони ставлять просто рамка ходить просто в металевій конструкції. Одна, простір, друга і все. Там з тої сторони сітка. І в принципі нічого складного і дорогого, дешеві вікна, да, синок? Але нормально, наче щось закриває. Пішли далі, сину? Пішли далі, у нас це у нас перша кімната. Друга кімната у нас storage room. Це ми зробили її як складом. Все, що нам не треба. Крісло для машини. Це ліжка, яке ми поскладали. Ну, в принципі, все тут ліжка, ті два, з двох кімнат. От. Ну і на випадок, якщо хтось прийде до нас, приїжджайте. Буде ліжко де спати. Да, малиш? Так, третя кімната. Це спальня. Точніше, дитяча. І ми її зробили ігровою. Тимурчик тут бавиться. Він, в принципі, бавиться усюди, але він знає, що тут у нього деякі іграшки є. В кожній кімнаті є шафи. Так, ця кімната – це ванна. Тут прикольно зроблена штука, якщо холодно, ти вмикаєш собі на якусь температуру, виставляєш, на який час іде таймер, він там, наприклад, через 10 хвилин вимикає опалення, привіт. Також є вентиляція, яка робить світло в душ-кабіні, і там, наприклад, через 15 хвилин вона автоматично вимкнеться. Тут була колись сауна-баня, але зараз її не використовують. Прикольні здорові унітази, які роблять отак от. Тобто тут натискаєш і в них отак от змивається вода. Прямо аж отак от жорстко. І в них чомусь в усіх унітазах дуже великий рівень води набирається. І він от просто тримається дуже, коротше, великий. Як пів унітаза води завжди набрано. Що це в тебе, зайчику? Сину, а ти коли такий розумний став, що ти сам в розетку вставив годинник? Що він почав працювати, зайчику? Це ти з цього сну став розумний такий? Так, дитина і росте. Це нам речі якісь ще привезли. Це laundry room. Тут стоять котли. Всі опалювальні системи. І тут оці от гігантські, просто гігантські, величезні стиралка і сушилка. Там речі наші. Стирал, тобто у мене туди всередину, особливо в сушилку, влазить моя вся рука по лікоть. Тут, якби, тут ще холодильник додатковий великий. Тут всі системи, тут і опалення, і насоси, і все, що треба для будинку, налаштовується. І полив автоматичний там вмикається. То воно ж працює, да, Тимур? Чи не працює? Так, це наш вихід. Це кухня. Привіт, мама, Катя. Ну, це кухня, тут кавомашина. Тут нічого показують, крім оцих гігантських. Просто гігантська плита і мікрофільовка. В мікрофільовці одразу вмонтована витяжка.
вона просто нереальних якихось розмірів, але це не найбільше, бо в Ванкувері, де ми зупинялися в день, була ще більша. Тостери на 4 тости одразу. Тут ще додаткова кімната зберігати всякі прикольчики і посудомийка, яка дуже зручна. І наша мама не витрачає мільйон часу на готування, точніше на миття посуду. Тут стіл, ну це така як зала. Від цих крісел у мене дуже болить шея, якщо сидіти. Телек, який ми ще не дивились. От. Ну тут теж маленький бавиться. Далі у нас іде задній двір, наші велосипеди стоять. Поки ми з Тимочиком катаємось, маму ми ще не посадили на нього. Бачите, тут он витюки, це спеціально для нас. У власників прізвище Браун, тому так вийшло, що це спеціально для нас. От, тут іде гора, тому в декілька рівнів задній двір, але дуже безпечно, маленький може тут бавитись і йому нічого не загрожує. Багато зелені, берізки і так далі. Підемо, знайдемо цю дитину. Дитина! Синок! Що ти там робив? Це коридор. Якісь такі загальні дами лише. Де наші всі взуття. Візочок, взуття господарів. Це єдине місце, яке в нас спільне. Тобто ми заходимо через ці одні двері. Ми йдемо до себе, а господарі йдуть до себе. В принципі, більше ми не перетинаємося. Це їхні двері. Да, малиш? Пішли з татом. Іди на ручки до мене. Да. Так. Це нам дали на тиждень машину. Мінівен будемо їздити. Це така от вулиця, це пікап наших господарів 2003 року, величезний якийсь. Це їхній трейлер. Якщо подивитись, у всіх людей, майже у всіх є пікапи. От. Ну, зараз вже люди пороз'їжджались на роботу. Але у нас тут кінець вулиці з круговим розворотом, кул-де-сак називається. Так, ми вже вчимо правило. Да. От такі трейлери усіх пікапи, всі їздять на кемпінг, на полювання. Це такий будинок у нас з прапором України. На полювання, на рибалку, ходять по горам, на велосипедах катаються. І отак от люди тут живуть, бо навкруги усюди гори, отам от видно гору, це гора, на якій гірськолижний курорт. Класний, сюди приїжджають багато людей кататися. Ще цікаво, у них там стоїть Форанер. У них не продаються ланд-крузери, як такові. У них не Прадо, не 200-ки, нічого немає, ні 300-ки. У них Форанер і Секвоя. Все, це всі Тойоти, які в них. Ну і пікапи. Пікапи в них є різних видів. Маленькі, великі, довгі, короткі. Така от вулиця на, мабуть, ну на 4 полоси точно. Може і на 5. Але люди цим не нехтують, вони завжди, якщо паркуються, вони паркуються дуже близько до тротуару і поважають інших. Якось так газончики підстрижені, і вони їх стрижуть раз в три. Да, Тимур? Раз в дня в 3-4, мабуть, бо воно все з дощами, з поливом виростає, і люди хочуть, щоб було гарно. Але це, якщо чесно, коротше, не найкраще заняття. Отак от тут ми і живемо в Канаді. Все, малиш? Пішли подивимось, що там далі.